Генеральний спонсор показу – українська корпорація «Укрвітагро». Купуй українське! Ми в Херсоні. Тут проходить семінар на тему вирощування екологічно чистої продукції в умовах відкритого та закритого ґрунту. Чи є в Україні перспективи зайняти своє місце на світовому ринку органічної продукції? Та яка рентабельність і переваги органічного плодоовочівництва? Відповіді на ці та інші питання дивіться сьогодні в нашій програмі. Це «Агробізнес» на Першому діловому. Сьогодні в програмі «Світ на порозі енергетичної революції. Не виключення і Україна». Про вигідність альтернативних джерел енергії поговоримо з експертом. Херсонські землі відомі не лише томатами. Земля тут взагалі родюча. Тож тут обговоримо перспективи органічного плодоовочівництва. А поки до вашої уваги новини. Менше виробляємо, більше купуємо. Незважаючи на заяви уряду про глобальну підтримку аграрного сектору, в Україні катастрофічно зменшується обсяги виробництва свіжого та охолодженого м'яса птиці. Ринок споживання при цьому не зменшується, а це, відповідно, збільшило імпорт цього продукту. Якщо казати у цифрах, то на 10 тисяч тонн скорочено обсяги виробництва за два перші місяці поточного року у порівнянні з аналогічним періодом 2015-го. Одночасно на 60% збільшено закордонні купівлі м'яса до 12 тисяч тонн. Найбільше імпортованого м'яса в нас з Польщі – половина від усього імпортованого обсягу. До речі, поки Україна імпортує м'ясо з Західної Європи, урядовці домовились про експорт охолодженого м'яса до Ізраїлю. За словами міністра аграрної політики і продовольства Олексія Павленка, в результаті переговорів з ізраїльською стороною досягнуто домовленостей щодо постачань м'яса яловичини та птиці на ринок цієї країни. Також Павленко згадав про переговори щодо постачань в Ізраїль з України яєць. Нагадаю, вони були припинені в січні цього року через підозри в зараженні продукції агрохолдингу «Авангард» сальмонелою. За словами міністра, нині перемовини про йшли успішно. Жодна зі сторін не підтвердила цю підозру. Павленко зазначив, що українські підприємства готові відновити постачання яєць в Ізраїль вже з наступного тижня. Українські фермери до посівної практично готові. На 88% вітчизняні сільгоспвиробники забезпечили себе засобами захисту рослин. Як заявляють фахівці компанії «Укравіт», вже придбано 25 тисяч тонн засобів захисту рослин, в тому числі 16,5 тисяч тонн гербіцидів та 602 тонни протруйників для насіння ярових культур. Плодоовочівництво – дуже перспективна та прибуткова частка в аграрній галузі. Українські родючі землі, сприятливі кліматичні умови. Для гарного врожаю плодів та овочів є все необхідне, особливо в південних регіонах України. І для вирощування продуктів органічного плодоовочівництва в Україні гріх не використовувати всі ці дарунки природи. Херсонська область вже з року у рік посідає перше місце по виробництву плодово-овочевої продукції. Ми є лідером в Україні по виробництву цієї продукції. Для цих областей дуже цікаво було б вирощувати органічну продукцію. Тим більше, що вони знаходяться дуже близько до Чорного моря і експортувати її так само не складно. Тобто Україна сама по собі, в принципі, вигідно розташована в Європі, і ми маємо можливість торгувати на всі кінці. А тут всі умови, тому сам Бог дав, щоб розвивалася органіка, власне, тут, на цій землі. Останнім часом в світі зростає попит на споживання органічних продуктів. Українці не стали винятком і теж виявляють неабиякий інтерес до якісних харчових товарів. Наш споживач дуже зараз вимогливий до цієї продукції, він хоче споживати якісну продукцію, дійсно сертифіковану продукцію, дійсно безпечну для себе продукцію. І тим паче, що, ну, скажімо так, є якийсь шанс для нашого фермера вирощувати ту продукцію, яка буде пользуватися, ну, скажімо так, спросом, найбільшим спросом в наших супермаркетах. Для споживача такі тенденції розвитку органічного виробництва в світі, зокрема в Україні, позитивні. А от наскільки складно та вигідно фермеру в нашій державі займатися органічним виробництвом, зокрема органічним плодоовочівництвом. Ці теми обговорювали аграрії та профільні фахівці на семінарі «Вирощування екологічно чистої продукції в умовах закритого та відкритого ґрунту», який проходив завдяки українському проєкту «Бізнес-розвитку плодоовочівництва UHBDP» і організатором заходу компанії «Інфоіндустрія». І тут вже починається система так званих
обміну досвідом. Треба зробити, от кажуть, одні ми робимо так, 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 у нас хорошо виходить. Ті кажуть, ми робимо трошки інше, але теж хорошо виходить. І людина вже бачить свої помилки, вчиться на досвіді в інших, тут ще підходить наука, і все це дає дуже позитивний результат. Найважче в сфері органіки, вважають агрономи, це перейти з неорганічного фермерства на органічне. Як відзначив проєкту агробізнес-фахівець сільськогосподарської справи, в цьому процесі необхідно враховувати чимало, здавалося б, дрібниць. Втім, результат вартий вкладених зусиль. У нас більше все ж таки пішов акцент минулі десятиліття на мінералізацію. Зараз люди повертаються до препаратів біологічних. По якій причині? Це і здоровше, і екологічніше, якби це, і економічно вигідно, що являється дуже важливим фактором зараз для наших аграрів, які рахують кожну гривню, кожну копійку. І разом з тим воно має досить високу ефективність. Якщо раніше збільшення норм удобрив геометричні прогреси, математичні геометричні прогресії давало збільшення врожаю, то зараз цього ефекту немає, і люди в Європі, фермери в Європі, в світі почали повертатися, звертатися все більше і більше до біологічних препаратів. Так зараз звертаються фермери України. Ще одна з вагомих причин зайнятися саме органічним плодово-овочівництвом – це доволі непогані перспективи для України зайняти свою нішу в цьому сегменті. Адже на Заході значно більше цікавляться екологією, і тому експорт органічних фруктів та овочів може стати успішним бізнесом для українських аграріїв. Якщо буде можливість вирощувати якісну продукцію, я сподіваюся, що її покупець буде і в Арабських Еміратах, тому що море рядом, і десь в Європі, на півдні Європи дуже зацікавлені в якісній продукції. І на півночі скандинавські країни так само дуже зацікавлені в купівлі якісних ягід і плодово-овочевої продукції органічної, які тут можна вирощувати в великій кількості. Це не Білорусія, це не Прибалтика, де важко зробити хороший врожай якісної продукції. Не ті смакові властивості, менша кількість сонячних днів, інша вода. Трошки більш забрудненість там різна може бути. Отже, прагнення бізнесу до розвитку органічного плодово-овочівництва є. Хотілося б, якщо не сприяння з боку держави, то хоч би не заважати розвиватися аграріям. І тоді Україна може стати справжнім лідером постачання продукції з позначкою «Органік». Пане Кирило, а чим вигідна альтернативна енергія для аграріїв і основні її переваги над традиційною? Переваги і недоліки завжди можна роздивлятися з різних сторін. Перше, що цікавить будь-яку людину, яка думає про джерело енергії, це її вартість, і друге, це є в неї потреба. З точки зору аграріїв, чиї потужності, чиї комплекси знаходяться в, скажімо так, не в самих, з точки зору енергетики, розвинених регіонах, це сільські регіони, да? Аграрії стикаються часто навіть не стільки з вартістю електроенергії, яка зрозуміла, встановлюється відповідно нашими державними органами, є фіксованою, вони стикаються з можливостями перебоїв з постачанням тої самої електроенергії. Що, наприклад, в випадку тваринницьких комплексів є взагалі неприпустимо. По-друге, важливий момент те, що аграрії мають в своєму розпорядженні великі огороджені або охоронювані площі для розміщення потужностей. Це є друга перевага, яку, наприклад, містяни або там деякі там більшість промислових комплексів не можуть похвалитися. І третє, це є можливість продажу електроенергії не тільки власного використання, да, і коли ми повертаємось до питання безперебойного постачання, є питання окупності. Окупність електроенергії альтернативною слід рахувати не тільки з точки зору, скільки ж ми зекономимо кіловат, а з тієї точки зору, скільки ж можна зробити на виробленні електроенергії. Зробити можна достатньо багато, наприклад, кіловат електроенергії до 2030 року, який вироблений з альтернативного джерела, таке як сонце, вітер, мікрогідроелектростанція, його вартість прив'язана до євро. Зараз воно коштує там, для різних там є різниця, в районі 5 гривень за кіловат-годину, що однозначно перевищує вартість електроенергії, яку там будь-який споживач купляє в енергомережі. Тобто нам за кожну вироблену кіловат-годину, яку ми самі не спожили, або аграрій не спожив, продав в мережу, він одержав
свої 5 гривень. А чи складно офіційно оформити зелену енергетику? Є, звичайно, нам, як юристам, відомі там певні там складнощі і перепони в оформленні цього самого зеленого тарифу. От, але немає нічого нездійсненного. В принципі, це все робиться. От, можливо, це там робиться не за 2 тижні, там, а за 2 місяці, чи там за якийсь інший строк, ну, в залежності від обставин. Але нічого там страшного такого, ну, в цьому немає. Як швидко вона окуповується? Коли починають рахувати, от ми за електрику платимо там на рік стільки, то воно ніколи не окупиться. Чи там окупиться через 20 років. Да? Якщо перерахувати це саме через зелений тариф, да, то строк окупності в середньому ну, не перевищує 7, максимум 7,5 років. Ці півроку ще це на запасне оформлення, там всякі витрати, проекти і так далі. Тобто до 7,5 років. Але при цьому ми маємо безперебійний фактично джерело енергії. Ви спитаєте, що коли ніч. Або, от, це дуже просто. Ці системи вони, мають собі накопичувач, акумулятор енергії, який забезпечує роботу, забезпечує комплекс там, протягом ночі. Як правило, вночі споживання і аграріїв, і неаграріїв досить низьке, тому ємкість акумуляторних батарей не є високою. А з точки зору екології, чи безпечно використання альтернативної енергії? Тут є теж як то кажуть, є, якщо вас з'їли, у вас все одно є 2 варіанти. Да? Значить, у вас, якщо рахувати роботу, враховувати роботу альтернативних джерел, то вони здебільшого є абсолютно безпечними для навколишнього середовища. Ну, якщо, наприклад, ми говоримо про сонячну енергію. Саме виробництво сонячних панелей, воно не є, воно є достатньо енергозатратним, да? Але в чому плюс, тому що виробляються вони далеко-далеко від України. Я жартую. Ну, звичайно, що є такі ну, різні підходи від наскільки альтернативні джерела вони там повністю нейтральні чи там не повністю нейтральні до навколишнього середовища. Але в будь-якому випадку вони незрівнянно чистіші, навіть якщо ми говоримо про гідроелектростанції, вони там да, вони використовують греблю, да? Але гребля вона існує, це об'єктивна реальність, яка існує незалежно від того, використовуємо ми енергію води чи не використовуємо. Наприклад, там північ Канади, вони там взагалі не багато річок і водопадів, вони живуть собі за рахунок цих гідроелектростанцій, в принципі, ні про що інше не думають, їм нічого більше не потрібно в цьому житті в плані енергетики. Хоча північ Канади холодно, да, іноді надуває з Арктики таке, що там мінус 45, це в принципі, ну, ну окей, мінус 45. От, їм енергії треба достатньо багато. І тим не менше. Ну, і, до речі, взимку ж гідроелектростанції працюють ну, не дуже добре. Знову таки, фізику не обманеш. От, а якщо говорити про вітер, вітрові, ну, вони в Україні, вітрові електростанції, на жаль, вони себе не виправдовують здебільшого. Є місця такі, як такі, там, ну, де добре скузить, але таких місць небагато, і є до вітряків саме дуже ну, найбільше претензій – це шум, це вони заважають птахам, ну, вони самі по собі, їх виробництво є достатньо, ну, теж, ну, це велика, величезна конструкція з металу, ну, їх виробництво теж є достатньо брудним для навколишнього середовища. А наскільки наші українські аграрії відкриті до цієї альтернативної енергії? При всій повазі до аграріїв, я їх дуже добре розумію насправді, але вони, ну, як і будь-які більшість бізнесменів, вони достатньо консервативними. Угу. От, і, а використання альтернативних джерел енергії, це воно вимагає певної відкритості і певних сміливості. Таких новаторських, да, новаторських підходів, сміливості. От, ну, з калькулятором нашої аграрії дуже добре товаришує, це факт, ну, життя таке, да? Тобто тут вже без калькулятора вже нікуди. От, але ну, сказати, що вони прям більшість аграріїв відкрита, так ні. Навпаки, якраз ну, те, що ми робимо, да? Тобто, ну, ми оскільки не продаємо все одно цю альтернативну енергетику, але популяризація альтернативної енергетики і використання в реальному житті, вона рано чи пізно, сподіваюся, знайде відклик в аграрії. Пане Кирил, а от з точки зору бізнесу, як аграрій може використовувати зелену енергетику? Ну, перше, це рішення, прийняття рішення. В будь-якому бізнесі треба прийняти рішення, треба порахувати бізнес-план. Скільки, що таке є капітальна інвестиція, обслуговування цієї системи і який буде вихлоп.
Да, тобто встановлення, прийняття, від прийняття рішення до запуску, ну, це такий пусконалагоджувальних робіт і запуску, це в залежності від технології, від там 2 місяців до півроку. От, і через півроку система вже починає працювати вже для самого, ну, господарства чи там точки підключення, де вона знаходиться, так? Місце встановлення, вибачте. Ще до двох, ну, іноді більше, але, як правило, це в 2 місяці це є під'єднання зеленого тарифу, під'єднання до мережі. Ну, цим, звичайно, теж треба займатися, теж там є такий супротив там, на рівні там, РЕСІФ, обленерго і так далі. Ну, але знов-таки він долається. І від наших, там, вибачте, в Київській області, там навколо Києва, десь, я боюсь помилитися, ну, десятка, до півтора десятка десь домогосподарств, які вже одержують гроші по зеленому тарифу. От, і не сказати, що у нас тут Київобленерго чи там наш Святошинського району РЕС, та, там, такі не більш прості в спілкуванні. Тобто можна розраховувати, що від прийняття рішення до 8 місяців ми вже починаємо одержувати гроші по нічному тарифу. Тобто, ну, це, звичайно, йде завжди в комплекті встановлення лічильників двозонних. Я дивуюсь нашим людям взагалі-то, да, які там до сих пір собі там не встановили там двозонний лічильник. Да, там. Я розумію, що аграрія може з 11 до 7 електрика не дуже потрібна, да, але якщо полувати можна вночі, на відміну від енергії сонця, да, вночі у нас пилувалки працюють аж бігом. І знижка є 50%. Да? Ну, чомусь якось так всі про це знають, але далеко не всі цим користуються. Це не так складно. Далі, якщо ми в день продаємо електроенергію або генеруємо її в мережу, вночі її поза половинним тарифом одержуємо. Таке ще підказка, це можна робити на різних юридичних особах. Да? Щоб не продавати на різницю між виробленим і спожитим. Да? Споживає у нас одна особа. Переважно вночі генерує інша особа, ну, звичайно, що, скоріше за все, в день. Да? Ну, якщо мова йде про сонячну енергію, якщо про гідроелектростанцію, там трошки інше, там сезонність. Там весна, літо краще генеруємо, осінь гірше, взимку майже нічого не генеруємо, ну, бо вода замерзає банально, і дебету води немає, і просто-напросто нема з чого генерувати. От. І починаємо на цьому заробляти. Я не скажу, що це є такий великий дохід, але знов-таки, якщо ми говоримо там про X гривень за кожну годину, потім це мультиплікується на кількість годин в тижні, місяці там, і так далі. Да? От, ну, воно може виглядати досить привабливо, і принаймні ну, витрати, інвестиція в альтернативну енергетику, та при там, мінімальних навіть знаннях про це все, вона повертається, окуповується. Генеральний спонсор показу – українська корпорація «Укрвітагро». Купуй українське! Огляд агропреси на першому діловому. Цього року складаються досить несприятливі умови для вирощування озимої пшениці. Через осінню посуху пшениці посіяно значно менше, ніж було заплановано. Майже на половині площ сходи з'явились пізно, рослини відстають у розвитку і посіви зріджені. Більш докладно читайте в журналі «Агробізнес сьогодні».